З понівеченого будинку евакуюють людей та розбирають завали. Окупанти посеред дня атакували Запоріжжя попередньо кабами. Поцілили по житловій забудові. Анастасія в момент удару була вдома зі своїм 4-річним сином. Каже, ховалися у ванній кімнаті. Зрив, все в пиляки. І я почула, як тріскаються в вікна. Я відвезла дитину з мамою до них додому. І сама приїхала зібрати речі. Кудись будемо їхати, Дніпро, я не знаю, чи, ну, кудись будемо їхати. Тут в мене то можна жити в квартирі, але я не хочу. Жителька пошкодженої 15-поверхівки Ольга Соніна каже, коли дізналася, що постраждав їхній будинок, одразу кинулася додому, аби врятувати домашніх улюбленців. У мене вдома закриті животні і собаки, то мені плювати на все, на квартиру, на все плювати, мені треба спасти їх. Одну спасли, ще одна кошка залишилася. Це кошка одна моя, да, кошка, пончик, і собака Ксюша. Ксюша? Я її вивезла з Дніпродзержинської, з-під теж там стріляли, і тепер от це де, набої. За кілька годин після завершення рятувальних робіт людей почали запускати до понівеченого будинку, аби вони змогли забрати, бодай, якісь речі. Анастасія Плічко тут винаймала квартиру. Відтепер в ній ані вікон, ані дверей. Потрощені всі меблі. Тож, каже, змушена шукати нове житло. Тут все вердно. І зцілішого кошка одна. І все. І так все. У вас тільки одна тваринка? Дві. Другу шукаємо. Не знайшли? Немає, ніде немає, вже перешукали все. Зараз шукаємо. Ну, повилітало, вікна були в кімнаті. Двері, наружних дверей не було, цих броньованих, вони вилетіли туди зразу. Від обстрілу пошкоджені будинки в приватному секторі. Олена розповідає, чула, як каби летіли над її оселею. Тремтиш від страху, тому що встигла заховатися за другу стіну, коли пролунала сирена, тривога, я побачила, що летять каби. Я швиденько за другу стіну заховалася, перша пролетіла бомба прямо над будинком, а буквально через пару хвилин друга впала сусідам в огород і вийшло. Я тільки встигла так накритися, воно все посипалося. Олена каже, склом та дрібними уламками в хаті побита вся техніка і меблі. На подвір'ї розбитий сарай та гараж. Загалом по місту окупанти завдали 6 ударів. Один чоловік загинув, понад 20 людей звернулися за медичною допомогою, сказав начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Юлія Сенек, Олена Лисенко, Альона Наталуха, Карина Галунова, Максим Савчук. Суспільне. Новини Запоріжжя.